З наступного року в Україні очікується підвищення мінімальних пенсій. Відповідний законопроект вже готовий для затвердження Верховною Радою. Згідно документу, сума зросте на 268 гривень і складатиме 2361 гривню. Це станеться через збільшення прожиткового мінімуму, що встановлений у проєкті Держбюджету на 2024 рік. Він складатиме 2920 гривень. У той самий час ми поцікавилися у мешканців Одеси, чи вистачає розміру їхніх пенсій на основні життєві потреби. На що здебільшого витрачають, а також яка б сума була б більш комфортною. Вистачає на все, але впритык. Но к моей пенсии еще 1006. Хватает ли мне пенсии? Да, не хватает, потому что лекарства очень дорогие. У меня диабет, у меня аритмия, и у меня получается очень много уходит на лекарства. Если б не лекарства, мне бы хватило. У меня умер муж, у меня военная пенсия, она более-менее как бы соответствует. Обхожусь сама. Но если дети мне присылают, я не отказываюсь. Тим містянам, яким зовсім не вистачає пенсійних держвиплат, але мають сили та бажання, йдуть працювати. Мені поки що вистачає, благодаря тому, що я ще працюю, отримую доповнення до пенсії. Ця пенсія у мене не дуже плохая, скажем так, но все равно ее хватает, не хватило бы мне, чтобы заплатить коммунальные, заплатить, ну еще вот собаку я содержу, лекарства, самое главное, медицина и лекарства, конечно, уходит очень много на это. Если бы только питание. Є й ті, які отримують не мінімальну, а підвищену пенсію. Вони не скаржаться та мають більші матеріальні можливості. Я проработала 53 года на железнодорожном транспорте, я заработала эту пенсию, и я счастлива, что у меня такой доход. Хватает пенсии мне, достаточной пенсии, я сейчас протезирую зубы на пенсию, я не бесплатно делаю, платно. Это раз. Другое, значит, мне хватает заплатить коммунальные услуги, даже с отоплением, да, вот, и все остальное тоже. Кое-что еще и одеться, приодеться можно. Пенсіонерам зі статусом внутрішньо переміщеної особи значно складніше матеріально. Без допомоги близьких не обійтися. Як може хватить пенсія? Якщо я переселенець, я плачу за квартиру, за комунальні услуги плачу, ну як мені може платити? Це добре, що тут дочка ще, вона працює, і вона от мені допомагає за комунальні услуги платити. Наші респонденти відповіли на питання, яку надбавку до державної пенсії вони хотіли б отримувати для закриття усіх базових потреб. 6 тисяч, навіть 10 тисяч, зараз немного. Во-первых, ми йдемо в першу чергу в аптеку. Пополнення счета телефону, 500 одразу виходить з пенсії. Що це пенсія? Вистачає, ну, економить. Мені 1400, щоб додали. Якщо 5 тисяч, то, може бути, і закрили б повністю. Ну, не повністю, але закрили б бюджет. За інформацією українського уряду, до кінця поточного року підвищення пенсій не заплановано. Для більшості громадян розмір виплат не зміниться, крім кількох категорій. До них належать пенсіонери, яким виповнилося 70, 75 або 80 років. Вони отримують доплату в 300, 456 і 570 гривень відповідно.